Доктор смерті у Німеччині. Триває судовий процес над Нільсом Хьогелем, медбратом, який зізнався у вбивстві щонайменше сотні пацієнтів у лікарнях Нижньої Саксонії. Детальні гучного процесу в матеріалі Тетяни Логунової. Цю серію вбивств називають наймасштабнішою в історії сучасної Німеччини. На лаві підсудних Нільс Хьогель, медбрат, який працював у лікарнях Ольденбурга і Дельмінхорста. Він уже зізнався у вбивстві сотні пацієнтів, але обвинувачення припускає, жертв може бути набагато більше. На кожне засідання Нільса Хьогеля доправляють із в'язниці, де він відбуває довічний термін. Цей суд для колишнього санітара вже третій. Раніше його засудили за вбивство 6 людей. Але прокуратура змогла зібрати нові докази і ініціювала повторний процес. На запитання суду, що він може сказати з приводу нових звинувачень, пан Хьогель заявив, що він їх визнає. Наскільки він пам'ятає, вони відповідають дійсності. 100 людей пацієнтам віком від 35 до 96 років Хьогель вводив смертельні дози ліків, а потім намагався їх реанімувати. У більшості випадків безуспішно. Санітар хотів, щоб його поважали і ставили у приклад іншим колегам. Він вже не пам'ятає імена окремих пацієнтів, але у підсудного професійна пам'ять. Він згадує історії хвороби. Тому суд вирішив надати Хьогелю ноутбук. Ми сподіваємося, що коли він знову прочитає історії хвороби своїх жертв, то зможе повідомити суду деталі своїх злочинів. Нарешті дізнатися правду сподіваються і родичі жертв, які на суді виступають співпозивачами. Очікується, що процес триватиме до травня наступного року. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов. Подробиці Німеччини. Німецьке бюро телеканалу «Інтер».